При цьому одужало 651 пацієнт. Загалом за весь час пандемії захворіло 54 771 людина. З них 3906 дітей, а також 7499 медичних працівників. При цьому загалом одужало 27 154 людини, а летальних випадків 1412. За попередню добу загалом було здійснено 22 846 тестів. Із них 9711 досліджень методом ПЛР, а також 13 394 дослідження методом ОФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків у Львівській області – 147, Закарпатській області – 67, та місті Київ – 112. Шановні українці, я звертаюсь до вас щодо вашого здоров'я. Я прошу вас користуватися рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. А саме, користуватися масками, коли ви перебуваєте в транспорті, коли ви заходите в будь-який заклад, коли ви заходите в магазин, коли ви заходите в спортивний заклад або будь-яке інше приміщення, коли ви заходите в свій будинок і піднімаєтесь ліфтом, обов'язково користуйтесь масками. Також дотримуйтесь соціальної дистанції. Вона невелика, всього 1,5 метра, але ці 1,5 метра вони суттєво знижують ризик інфікування коронавірусною хворобою. Також мийте руки і користуйтесь антисептиками. Всі ці дуже прості правила дуже суттєво впливають на передачу вірусу і дуже суттєво впливають на ваше здоров'я, на здоров'я і життя ваших близьких. Подумайте про це і користуйтеся всіма рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я і будьте здорові. Вчора в Міністерстві охорони здоров'я відбулось перше засідання створеної медичної ради. Нагадаю, що до складу медичної ради ввійшли провідні фахівці нашої країни. Люди, які все своє життя присвятили медицині. Люди, які, я впевнений, дуже прагнуть саме побудувати реальну медицину в нашій країні, реформувати медицину, побудувати медицину, якою би ми всі могли пишатися. В тому числі туди війшли і керівники різних закладів охорони здоров'я, і районної лікарні, і обласної лікарні, в різні спеціальності, і хірурги, і інфекціоністи, і педіатри, і лікарі сімейної медицини. Тобто я намагався побудувати дійсно такий дієвий орган нашої медичної ради. Звичайно, коли ми обирали склад медичної ради, мені було дуже важко, тому що, на превелике щастя, в нашій країні дуже багато дуже таких класних лікарів. Не тільки з точки зору України, а з точки зору і Європи. І от вчора відбулося наше перше засідання. Основним завданням медичної ради є саме поради щодо реформування медицини, саме реформування медицини загалом, втілення нових медичних технологій, розвиток високоспеціалізованих технологій медицини, питання освіти, в яким чином нам будувати освіту. Тобто весь спектр всього того, що охоплює медицину. Вчора було таке перше установче засідання, на якому ми обрали заступника голови медичної ради. Він став Василь Васильович Лазарішинець, один з провідних кардіохірургів країни і взагалі Європи. Секретарем медичної ради обрана Сергія Дуброва. Це лікар-анестезіолог, я думаю, він вам вже відомий, професор, який дуже багато зараз часу приділяє саме лікуванню хворих на COVID-19. Окрім такого установчого засідання, ми прийняли, відповідно, окреслили той перелік питань, які ми будемо розглядати найближчим часом. Скажу відверто, була така дуже жива така дискусія на цій медичній раді. Окреслили перелік питань, їх дуже багато. Вирішили, що засідання наше буде відбуватися два рази на місяць.
І я дуже вдячний всім людям, які всім нашим фахівцям, які війшли до медичної ради. Впевнений, що ті рішення, які ми будемо приймати, ті поради, які вони будуть давати, тому що я впевнений, що медицину повинні реформувати саме лікарі, саме медичні працівники, які безпосередньо кожного дня борються за здоров'я наших громадян. І ті поради, які вони будуть давати, вони дійсно підуть на користь нашої медицини. Воно стосується всього. І реформування окремих галузей високоспеціалізованої допомоги, психіатричної допомоги, протитуберкульозної допомоги, в який спосіб нам фінансувати ті чи інші невеличкі районні лікарні. Тому що люди живуть скрізь в нашій країні, і в великому місті Київ, і в невеличких селах, наприклад, в гірських районах Львівської або Івано-Франківської області. І для нас дуже важливо, щоб ми дійсно побудували якісну медицину і доступну, незалежно від того, де мешкає українець. І щоб в цій медицині були задоволені як пацієнти, так і медичні працівники, які працюють в цій галузі. А зараз готовий відповісти на запитання ЗМІ. Дякуємо. Отже, запитання перше. Вчора з'явилася інформація, що Індія передала Україні партію препаратів для боротьби з COVID-19. Чи можете, будь ласка, розповісти, що це за препарат і для чого він використовується? Дійсно, вчора Республіка Індія передала до України 50 тисяч доз такого препарату, як Амвір, діючого речовиня Асельтамівір фосфат. Цей лікарський засіб, ця кількість розрахована для лікування близько 5 тисяч пацієнтів. Він входить до наших національних протоколів щодо лікування коронавірусної хвороби. Використовується при лікуванні коронавірусу, коли є супутнє захворювання на грип. І будемо бажати, що він достатньо ефективно буде використовуватися і допоможе зберегти здоров'я нашим українцям. Дякуємо. Наступне запитання досить розгорнуте. Воно стосується відновлення занять у школах з 1 вересня. Отже, розглянемо типову ситуацію. У школі працює одна медсестра на одну ставку із 8 по 15.45. Вчиться 800 дітей і працює 100 працівників. Отже, запитання. При переході школи на роботу у дві зміни, діти на другій зміні будуть вчитися після 15.45 при закритому медпункті. І чи встигне медсестра виміряти температуру перед початком занять усім дітям, якщо одне вимірювання температури витрачається близько 30 секунд? Зараз ми розробляємо правила, в який спосіб і як наші діти підуть навчатися, починаючи з 1 вересня. В тому числі при розгляді цих питань і встановленні відповідного регламенту, відповідних правил навчання, ми розглядаємо всі без виключення ситуації, в тому числі і такі ситуації. Отже, те, що стосується медичної сестри, яка працює в школі, ми вважаємо, що варто розглянути це питання, в тому числі власнику цього закладу, адміністрації, в який спосіб саме буде перебувати медична сестра, в який спосіб вона буде працювати. Те, що стосується скринінгу температури, то скринінг температури можуть робити і інші працівники школи. Але всі ці питання ми будемо викладати в наших правилах, які розробляються разом з Міністерством освіти і науки. Ми намагаємося зробити максимально зручні правила, але в той же час, щоб ці правила і дотримування цих правил створювало безпеку для наших дітей, щоб була безпека їх здоров'я, щоб вони не захворіли. В нас не було ще такої ситуації, яку ми зараз переживаємо щодо коронавірусної хвороби. У нас в країні не було пандемії, не було пандемії в всьому світі, і ви це чудово знаєте. Тому ми повинні розробити, з одного боку, максимально комфортні правила, але з іншого боку, ці правила повинні забезпечувати безпеку, здоров'я і життю як всіх громадян, так і в даному випадку дітей. Дякуємо. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, якщо немає угоди із сімейним лікарем і людина захворіла на COVID-19,
то вона так само отримає безкоштовне лікування від держави, як і та, що має угоду, чи ні? Ну, по-перше, Міністерством охорони здоров'я був змінений алгоритм укладання угоди з сімейним лікарем. І зараз це можливо зробити онлайн. І я раджу всім українцям, які ще не мають угоди з сімейним лікарем, зробити це. Це достатньо нескладно, це дуже швидко. І в той же час ви будете мати сімейного лікаря, якому ви завжди можете зателефонувати, якого ви завжди можете викликати, навіть не з точки зору ковіду, а з точки зору просто вашого здоров'я. Те, що стосується безпосередньо з ковідом, якщо вже сталася така ситуація і є відповідні ознаки коронавірусної хвороби, особливо якщо це ви відчуваєте такі важкі ознаки респіраторні, як підвищення температури вище 38 градусів, і яка не прийом ніяких там препаратів, типу парацетамолу, ніяким чином не впливає на цю температуру. Окрім того, ускладнення дихання, тобто ви відчуваєте біль в грудній клітці, тобто всі такі важкі ознаки, то вам треба викликати екстрену медичну допомогу, тобто набирати 103, розповісти про свої ознаки, приїде відповідна бригада екстреної медичної допомоги, і якщо буде відповідні покази, то ви будете госпіталізовані і, звичайно, вам буде надана медична допомога. Незалежно від того, чи є у вас укладений договір з сімейним лікарем, чи немає у вас договору, вам буде надана відповідна медична допомога. Також госпіталізації підлягають всі люди, які мають в тому числі якісь супутні захворювання, входять до відповідної групи ризику. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні, яке стосується цієї ж теми. Чи можемо ми сказати, що лікування COVID-19 в Україні є безкоштовним? Все лікування, яке відбувається в умовах стаціонару, тобто коли використовуються інші різні лікарські засоби, у нас все це передбачено в державі, що воно все є безкоштовним. В нас прийняті відповідні нормативні акти, є відповідне фінансування всіх цих лікарень, які лікують хворих на COVID-19. Вартість цього лікування, те, що забезпечується з державного бюджету, входить як вартість всіх лікарських засобів, всіх маніпуляцій, які відбуваються в умовах стаціонару, так і підвищена заробітна плата в розмірі 300% для медичних працівників, які безпосередньо працюють з COVID-19. Дякуємо за ваші відповіді. Це всі запитання на сьогодні, але наш брифінг триває. Зараз запрошуємо до слова першу заступницю міністра охорони здоров'я Ірину Садовляк. Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я хотіла звернути особливу увагу на стан психічного здоров'я в Україні. І саме на тому тижні за сприяння Міністерства охорони здоров'я був розпочатий проєкт «Психічне здоров'я в Україні». І від імені Міністерства охорони здоров'я я б хотіла підкреслити важливість цього проєкту і важливість саме співпраці з міжнародними партнерами. А саме це, зокрема, Швейцарською агенцією розвитку та співробітництва, імплементатором якого вони є. Наразі ми всі з вами знаємо, що медична реформа розпочалась з одного з етапів важливого, але і це фінансування, зміни фінансування системи охорони здоров'я, але це недостатньо для того, щоб ми з вами зробили саме підходи якісної надання медичної допомоги. Тому командою Міністерства охорони здоров'я на чолі з Максимом Степановим робляться всі необхідні і відповідні заходи для того, щоб кожен українець мав змогу отримати якісну, доступну і ефективну медичну допомогу. А наші лікарі працювали в комфортних умовах і з абсолютною хорошою заробітною платою на рівні світового ринку заробітних плат. Для цього, як я вже сказала, крім трансформації системи фінансування, необхідно змінити саму систему надання медичної допомоги.
У 2017 році постановою Кабінету міністрів була ухвалена концепція розвитку психіатричної допомоги. Саме ця концепція передбачала і передбачає створити цілісну систему охорони психічного здоров'я та врахувати всі ефективні маршрути пацієнта. Концепція передбачає те, що фокус надання психіатричної допомоги буде на амбулаторному рівні, а не у стаціонарах. Найближчим часом МОЗ представить план дій щодо реалізації даної концепції. Також хотіла б звернути увагу на те, що у нас, на жаль, в Україні психіатрична допомога зосереджена саме в умовах надання стаціонарної допомоги. І в нас на сьогоднішній день працюють 56 психіатричних лікарень, де розгорнуто 27 тисяч лікарняних ліжок. На сьогоднішній день так, чи велика це кількість ліжок? Так, велика, але насправді саме із-за того, що треба змінювати підходи до надання такої допомоги і більше всього переключати її на амбулаторне лікування, для того, щоб ми попередили дане захворювання, тому ми працюємо над зміною маршруту пацієнтів. Більшість наших пацієнтів, які знаходяться в стаціонарах психіатричних лікарень, не потребують такої стаціонарної допомоги, але вони потребують соціального супроводу. Тому саме ця програма, цей проєкт, який ми на сьогоднішній день впроваджуємо, також передбачає такі етапи міжсекторальної співпраці. Тобто ми долучаємо і громади, і ми до цього процесу будемо долучати і управління соціального захисту, і ми до цього процесу будемо залучати Міністерство освіти. Для того, щоб трансформувати надання послуг у психіатрії, перш за все, потрібно виявляти проблеми з психічним здоров'ям на первинній ланці медичної допомоги. Раннє виявлення психічних розладів та їхня корекція дозволить саме зняти нам навантаження з таких ланок, як я вже сказала, з таких ланок надання медичної допомоги, як стаціонарна допомога. МОЗ під керівництвом Максима Степанова активно працює у напрямку стабілізації і поліпшення ситуації, що склалась у секторі психіатрії. Ми розуміємо всю гостроту та проблематику ситуації та впевнено рухаємося до її вирішення. А також я хотіла б сьогодні вас проінформувати про те, які зміни будуть відбуватись в оновленому протоколі, над яким ми працюємо і над яким нещодавно я вас інформувала. Насправді хочу сказати, що над протоколом, над оновленим протоколом працює група фахівців. Кількість їх вже на сьогоднішній день 31 фахівець працює над оновленням цього протоколу. Залучені різного профілю фахівці. І колегіально, навіть от сьогодні вранці, за результатами, які ми проводили, звичайно, дистанційно опитування, і те, що ляже в основу оновленого протоколу, я хочу вас проінформувати про те, що до стандарту надання медичної допомоги про COVID-19 буде включено дексаметазон та додаток з антикоагуляторної терапії. Крім того, буде виключено лопінавір, ретонавір, а також буде розширена можливість застосування ремдесивіру. І те, що дуже всіх цікавило, я хочу також сказати, що виключено гідроксихлорохін з протоколу надання допомоги для пацієнтів тяжкого перебігу COVID-19 та для дітей. Проте ми залишаємо можливість його застосування для пацієнтів середнього ступеню тяжкості групи ризику. Необхідний наказ Міністерства охорони здоров'я найближчим часом буде підписано, і ці протоколи оновлені, і ви будете мати змогу ним керуватися. Дякую. Дякуємо. І маємо запитання від представників ЗМІ. Зокрема, звучить наступним чином. Є інформація, що міністерство має перебої у закупівлях ліків для дітей з епілепсією. Чи так це? І яких заходів вживає МОЗ для вирішення цих проблем? Так, насправді існує така серйозна проблема. І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас поширена пандемія COVID-19, дуже багато дітей і дорослих, які мають важкі захворювання, це туберозний склероз та важкі форми епілепсії,
вони не мають можливості придбати ті чи інші препарати, які допомагають при судомах. На жаль, ці препарати не є зареєстровані в Україні, і батьки самі в пошуках, вони звертались за кордон, закуповували там і привозили сюди. Це дуже серйозна проблема, і над цим працює Міністерство охорони здоров'я. І я думаю, що найближчим часом ми вирішимо цю проблему, і саме ми вже збираємо необхідну інформацію. За даними департаментів охорони здоров'я, у нас тільки діток, які хворіють на туберозний склероз, 204 по Україні. І ці діти, на жаль, сьогодні залишились без необхідних препаратів. І ми зробимо все для того, щоб вирішити це питання в цій ситуації. Дякуємо за ваші відповіді. Це всі запитання на сьогодні. І на цьому брифінг завершено.